Лондон і Париж відзначили 120-річчя двосторонньої угоди, що допомогла вистояти у світових війнах та заклала фундамент для дружби та співпраці між двома країнами. Чому сьогодні ці події вважають актуальними по обидва боки Ла-Маншу? Як сторони бачать архітектуру сучасної безпеки і до чого тут Україна? Ольга Жедецька проаналізувала все. 120 років дружби і співпраці в обороні. 1904-го Франція та Велика Британія підписали так звану сердечну згоду – Антант-Кордіаль – дипломатичний договір, що проклав шлях до спільної боротьби у Першій і Другій світових війнах. Ця подія фактично заклала підвалини для утворення безпекових блоків у Європі. До річниці підписання в обох країнах пройшли урочистості. Французькі військові вперше приєдналися до своїх британських колег на знаменитій церемонії зміни варти біля Букінгемського палацу. Одночасно на церемонії в Парижі британські солдати взяли участь у спільному військовому параді перед Елісейським палацом. Прийняв шикування президент Франції Еммануель Макрон. У своєму відеозверненні французький лідер відзначив роль Альянсу, особливо зараз, коли Росія розв'язала війну в Україні, війну в Європі. Наша сердечна згода залишається такою ж актуальною, як і раніше. Зіткнувшись з відновленням війни в Європі, ми стоїмо разом, щоб захистити цінності, які ми поділяємо, і підтримати Україну, яка захищається від агресора. В світі знову настали темні часи, тому зараз вкрай важливо посилити підтримку України. Про це написали французькі та британські міністри закордонних справ у спільній колонці, яку опублікували «The Telegraph» і «Le Figaro» до 120-річчя міждержавної угоди. У ній Стефан Сежурне та Девід Кемерон закликають союзників робити ще більше, щоб забезпечити перемогу над Росією. Ми обидва абсолютно однозначно вважаємо, Україна повинна виграти цю війну. Якщо програє Україна, програємо ми всі. Ціна нездатності підтримати Україну зараз буде набагато більшою, ніж ціна відсічі Путіну. Безпрецедентні санкції, постачання перших ракетних систем великої дальності «Скальп» і «Шторм Шедоу», а також навчання перших українських пілотів для керування сучасними винищувачами F-16. Це те, що вже країни зробили для підтримки України. Утім, очільники французького та британського МЗС закликають союзників не зупинятись у наданні Києву всього необхідного для перемоги. Як обговорювали під час Паризької конференції в лютому, ми повинні зробити ще більше, щоб перемогти Росію. Світ спостерігає і судитиме нас, якщо ми зазнаємо невдачі. Що ж саме можуть зробити Лондон та Париж для збільшення такої підтримки? Цього тижня Девід Кемерон летить до Вашингтона, де переконуватиме членів Конгресу нарешті проголосувати за пакет допомоги США для України. Зробити це ж він закликав своїх європейських колег, адже на кону понад 60 мільярдів доларів допомоги. Також Лондон намагається переконати і німецький уряд надати Україні далекобійні ракети «Таурус». Загалом Велика Британія вже надала Києву військової допомоги на 7 мільярдів фунтів і підготувала 60 тисяч військових ЗСУ з початку повномасштабної війни. Лондон і Париж останнім часом є рушійними силами підтримки України в Європі. Особливо помітна активізація Франції. Еммануель Макрон фактично став першим, хто заговорив про ймовірність відправлення військ НАТО в Україну. Ба більше, уже найближчим часом Париж обіцяє надати ЗСУ ще 78 гаубиць «Цезар» та 80 тисяч набоїв 155-го калібру. До того ж, три французькі оборонні компанії розгорнуть виробництво в Україні вже цьогоріч. Ольга Жедецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».